Всім привіт! Знову вітаю вас на нашому каналі і вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Якщо ви уважно дивитеся наші випуски, то ви пам'ятаєте, що у минулому відео я встановлював на карабін Ruger 10-22 Takedown ложе від компанії Macpool і пояснював, чому я це зробив. Мій вибір виявився виправданий, я вже постріляв, потренувався, ложе задоволений. Чинив правильно, збільшилась вага карабіна, покращилася прикладка. Я можу вести вогонь по мішенях кучно в дуже високому темпі, однак мені, як виявилось, мені не вистачає однієї штуки, так званого упору для слабкої руки, от який, наприклад, в мене є на карабіні AR-15, от він, в передній частині. Я є прихильником максимально жорсткого хвату карабіну, коли ліва рука максимально міцно обнімає цівку і втискає її в грудні м'язи з правого боку тулуба. Особисто для мене це дає найкращий контроль за зброєю під час темпової стрільби. Я хочу зважити темпової стрільби, коли ви стріляєте в високому темпі, сплітуєте, швидко переносите вогонь з мішені на мішені. Чим сильніше тримаю я лівою рукою і втискаю карабін в плече, тим кращий в мене результат по влученнях при такій темповій стрільбі. Тут цівка, звичайно, в арках цівка охоплює ствол, і досить можна комфортно захопити і навколо цівки рукою. Але мені більше подобається варіант з хендстопером, коли хват більш природній і більш жорсткий. Бачите, права рука при цьому може не тримати карабін. На 10-22 в мене хендстопора нема. Звичайно, я можу тримати карабін за передню частину, отак охоплюючи його. Да? Це зовсім не те, що мені хотілося, оскільки такий спосіб утримання слабкою рукою не дає мені одноманітного хвату, одноманітного тримання. Тобто можна один раз взятися ближче, один раз можна взятися далі. На допомогу в такому випадку може прийти такий макпулівський теж набір. Називається він M-Lock Handstop Kit. M-Lock – це система кріплення. От якщо ви бачите ці отвори, прорізи, це не декоративні штуки, це не вентиляційні отвори. Це саме отвори для кріплення різноманітних збройових аксесуарів за системою M-Lock. Також існує система Keymod, не менш популярна. В даному випадку Macpool надає перевагу M-Lock. Тому в мене зараз M-Lock. Зараз на ваших очах я встановлю цей комплект. Я його ще не відкривав. І вже завтра планую його відстріляти. А відео ви подивитеся, як він встановлюється. Це досить проста процедура. Я вже стикався з системами M-Lock. Як бачите, на моїй арці так само M-Lock-івська система кріплення. І от на ній встановлені такі аксесуари. Почнемо встановлювати. Так. Розпаковуємо. Традиційно для Macpool. Якісна упаковка. Максимально деталізована, знову ж таки, традиційно для Macpool. Максимально деталізована інструкція. І, власне, сам хендстопер. Так, от в такому він зборі, що ми тут маємо. Три гвинти таких. Три гвинти таких уже з нанесеним. Не бачу зразу. З нанесеним фіксатором різьби. Так, судячи зі всього, вони є різними за розміром. Ці гвинтики. Так, що тут можна побачити? Три кріплення,
якщо ви можете встановити отаку зборку. Ну, наприклад, обов'язково таку саму. От в такому варіанті. Да? От, ну, мене такий варіант не дуже цікавить. Мені потрібно щось максимально близьке до краю цівки. Я зроблю наступне. Я відламаю один фрагмент. Так, тут нічого страшного нема, це можна, і це дозволено в інструкції. Відламаю один фрагмент і спробую його встановити. Так. Чому я відламав сегмент і не встановлю без цього адаптера напряму? Справа в тому, що тут, бачите, який профіль внутрішньої частини хендстопера, він такий, що не дозволяє цим фіксатором війти в пази. При цьому цей адаптер якраз має такий профіль, який дозволяє фіксувати в пазах чітко. Бачите? От. Тому відломлюю, вибираю для себе отакий більший варіант руків'я. Отак буде це виглядати разом. Відповідно, вибираю гвинтик, болтик, вірніше. Потрібен відповідний ключ. Так, от він в мене є. Це, до речі, система швидкого встановлення, швидкого зняття. М-лок так само, як і K-мод. Будьте уважними, коли встановлюєте, бачите, у вас виступ гайки повинен бути обернений донизу. Отак вона повинна заходити. І за рахунок цього зазору ця гайка фіксується у цівці. Якби цівка була тоншою, наприклад, алюмінієва, да, то вам потрібно було б, звичайно, обирати коротший гвинт. Мам, мені. Оскільки я ставлю її на товсту, досить, да? Скільки тут міліметрів? Тут 3-4 до 5 міліметрів. От, то мені треба брати два довших болтики. От, зверніть увагу, якби це було на арці. На арці, по-перше, самостійно стає. Бачите? Все. Цього достатньо для того, щоб затягувати вже гвинти напряму. Це звичайна заглушка, якщо вам треба заглушити. Так званий rail cover. Ну, от. Ставити ви без адаптера напряму. Отакий комплект. Затягуєте тут гвинтом, затягуєте тут гвинтами. І всередині ставите rail cover, який фіксуєте цією панелькою вставною. Вона теж легко знімається. Бо ставити через перехідник, ну, як бачите, сенсу, ну, зовсім нема. Виступає. Тут якраз навпаки. Отже, збираємо. То все діло докупи. Наживляю гайки. Так само з цього боку. Обираю місце, де воно має стояти. Так, от воно стало. Все. Тепер мені залишається зафіксувати. Для того, щоб зафіксувати правильно цю гайку, затягнути, я її припіднімаю. Отак от. Припіднімаю вгору. Створюю такий натяг. От. Це мені дозволяє її затягувати. Для того, щоб не мати клопотів, то краще затягувати обидві гайки по черзі. Бо інакше ви одну добре затягнете, а інша буде, от як зараз ця, буде крутитися. Повертаю і фіксую. Раз.
і фіксую 2. Все. Для надійної фіксації більш жорстко затягую. Максимально, наскільки здоровий глузд дозволяє. І маю щастя у вигляді хендстопера. Ще раз зосереджуся, якщо ви встановлюєте хендстопер кіт на круглі цівки, на профільовані цівки з алюмінію R15, круглі чи на півкруг, чи округлої форми, вам такий перехідник використовувати не потрібно. Якщо ж цівка у вас масивна, пластикова, пряма в місці кріплення, то звичайно ви мусите використовувати цей адаптер-перехідник і ставити вже на нього. Як бачите, монтаж хендстопера – це справа кількох хвилин. М-лок і кеймод так само швидко ставиться, так само швидко знімається, тобто це дійсно швидкозйомна система. При цьому досить надійна. Я на тій же R15 багато років використовував спочатку систему кеймод, яку розробила і підтримувала Браво Компані. Ну, зараз мені довелося там, і тут на Рюгері перейти на М-лок, але я не бачу якихось недоліків, але при цьому я не бачу якихось суттєвих переваг. Обидві системи мають право на життя, обидві системи рівні за комфортністю використання, юзабіліті, і ну, мені подобається. От я за рахунок стопера можу добиватися одноманітного хладу на будь-яких ситуаціях. Починаючи на старті, навіть тримаючи руку вже отут за цим руків'ям виступаючи, я зразу її вкладаю в плече, тримаючи все рівно в тому місці. Крім того, цей хендстопер можна ще використовувати в якості упору при стрільбі з використанням укриттів. Що я маю на увазі? Ну, от якщо у вас є якась барикада чи щит, вам треба зробити дальній прицільний постріл, вам зараз я зімітую, ви можете цим хендстопером впертися в декорацію, втиснутися плечем в карабін і зробити прицільний постріл, притримуючи карабін від скобзання хвилинку. Тобто це забезпечує додаткову стабільність карабіну при стрільбі з упору, динамічність стрільби. Дякую за те, що переглянули це відео. Купуйте міні-карабіни, приходьте до нас на тренування, приєднуйтеся до цього захопливого фанового виду зброї, яким є міні-карабін, бюджетним, веселим. І до зустрічі на тренуваннях і на змаганнях. Пока!